А ты в садик сегодня ходил была? Правозахисницями Мінеса Алієва дзвонить 4-річному Саїду Осману, сину політв'язня Амета Сулейманова. Малий народився вже після арешту батька. А, рибки у тебе. А де мумінє рибка? Ось нова мумінє появилась, да? У них рибка була, вони її назвали мумінє. Муміне добре знають в усіх родинах політв'язнів. 7 років тому вона заснувала проект для підтримки дітей із таких кримських сімей. Зараз їх 244. Це неповнолітніх. Саїд Осман – один з підопічних кримського дитинства. Він пішов в дитсад і він став осознавати, що папи немає рядом. Супруга Амета Сулейманова, вона обратилась ко мне з тим, що у Саїда Османа почав просто глаз дергатися. І от були такі проявлення нервного тика, і ми обращались к врачам, причем что это и еще одна важная работа в рамках крымского детства, то есть моніторить, кому какой врач із дітей нужен. Допомогти у лікуванні, навчанні, дозвіллі та розвитку. Такі функції виконує кримське дитинство. Взятися за цю справу Муміне підштовхнув власний досвід. Її чоловіка Сайрана Салієва росіяни в 2017-му сфабрикованій справі звинуватили в тероризмі, а у 20-му засудили до 16 років позбавлення волі. Без батька залишилися 4 дітей. Наймолодшій Софії було лише 5 місяців. День його аресту, безусловно, стал триггером для меня, для того, чтобы размышлять и искать пути того, как можно помочь семьям, лишенных своих опекунов, и непосредственно детям, которые остались фактически сиротами при живых отцах. Муміне розповідає, 7 років тому починала із десятком небайдужих. Нині їй допомагають більше 100 людей у різних куточках Криму. Волонтери, вихователі, педагоги, лікарі, психологи, які систематично в індивідуальному порядку працюють з підопічними. Кожна дитина має свого куратора. Ми, к сожалению, дітей просто ізолювати і захистити від тої обстановки, яка стала для нас обыденностью. Мы не можем это сделать, поэтому мы учим их, как справляться с этой болью. Дети, которые пережили стресс, вот эта стрессовая форма, и это некая ну, такая атака, которая поражает их сердца, их души, она выливается впоследствии и в физиологические проблемы. Поэтому нам важно работать во всех направлениях. Зокрема, зацікавити дітей творчістю допомагає ініціатива «Майстерня знань». Активісти з різних регіонів Криму готують заняття з малювання, вишивки, читання Корану, різьблення по дереву та чеканки міді. Також влаштовують для малечі спільні екскурсії та поїздки. Ми кожен раз готуємо плани, розписуємо на рік програми, ідеї. И стараемся работать в разных направлениях. Есть мероприятия, которые проводятся на систематическом уровне, и где мы детей собираем, разбиваем на фокус-группы, и непосредственно педагоги или творческие личности, они проводят с ними различные мастер-классы, или же это арт-терапия. Или это определенно тренинги. Кількість дітей політв'язнів щороку збільшується і вже досягла таких масштабів, що їх можна вважати чималою моноетнічною групою, каже Муміне. Такі пропорції, вони дійсно говорять про те, що в Криму відбуваються репресії і геноцид кримсько-татарського сообщества. Дівчинка плаче, отця забрали у неї. Субханаллах. Смотрите на этого пацана. Що мав виноват? Проєкт «Кримське дитинство» важливий не лише для дітей, а й для матерів та батьків. Будучи матір'ю 4 дітей, я відчуваю на собі всі складності, зв'язані з вихованням. Ми з моїми дітьми як пазл. Така внутрішня допомога друг другу, вона і дає мені можливість займатися общественно-політичною діяльністю. Старший син Салієвих цьогоріч закінчує школу. Каже, батько наказав йому бути старшим у родині. Управління по дому, да, временно мені досталось. Анашки допомогти, сестренкам допомогти, довести до школи. Хлеш бабашки хотімо посадити.
То есть у нас во дворе сделать небольшой огород. Я стараюсь выполнять эти все обязанности, то есть не подводить отца в первую очередь, выполнить свой долг, да, как мужчина. Найменшій Софії 7. З 5 місяців вона не бачила свого батька. Вперше у свідомому віці, цьогоріч у квітні. Тоді всією родиною поїхали до тата в колонію у Тульську область на триденне побачення. Я дуже радувалась. Я к нему підбіжала, обняла. Я була дуже сильно рада, що його побачила. Моміне каже, головна мета кримського дитинства – перетворити дитячий біль від розлуки з татами в надію на їхнє повернення. Оксана Богсновська, Суспільне новини, Крим.